Натомість Міністерство закордонних справ Латвії викликало тимчасово повіреного в справах Росії, в якого вимагали надати вичерпне пояснення, чому їхній безпілотник незаконно порушив повітряний простір країни та ще й був оснащений вибухівкою. Ну і крім того, Латвія висловила категоричний протест главі представництва РФ. Своєю чергою представник країни-агресорки запевнив, що поінформує МЗС Росії про цю ситуацію. І тим часом у самому Альянсі надії Росії відреагували спокійно, зокрема назвали їх безвідповідальними і потенційно небезпечними. Речниця НАТО Фара Дахлала зазначила, що з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну фрагменти її безпілотників і ракети неодноразово знаходили на території союзників. Водночас Альянс не вважає ці інциденти навмисним нападом, зауважили в НАТО. І про те, що падіння фрагментів ракет або безпілотників на території країн-сусідок України явище не нове, зауважили і в Білому домі. Так, зокрема, радник адміністрації Джо Байдена зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі зауважив, що США перебувають у тісному контакті з союзниками і партнерами з цього приводу, і додав, що хоч такі інциденти трапляються постійно, вони щоразу підкреслюють небезпеку війни Путіна в Україні.